У суботу, 28 вересня, на стадіоні «Карпати» у місті Хуст відбулися спортивно-патріотичні змагання серед освітян громади. Такий захід проводять уже вдруге. Це напередодні професійного свята наших освітян, і це традицією вже стає в нашій територіальній громаді. Для нас важливо, що є спілкування. Для людей важливо, що вони бачать один одного, різні колективи. У нас є 51 освітянський заклад у нашій територіальній громаді. І ви чули сьогодні, що того року було 120 учасників, сьогодні біля 400 учасників. Розпочали урочисту частину заходу виконанням гімну України. Хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих захисників і захисниць, які віддали життя за цілісність та незалежність України. Змагалися освітяни у 5 видах спорту – волейбол, петанк, дартс, шахи та стрільба. Мета цих змагань – не перемога якогось одного закладу освіти чи перемога у певному виді спорту. Насправді мета зовсім інша – об'єднати наші зусилля заради спільної мети навчання, виховання наших дітей і формування їхнього світогляду як громадянина і надання, звичайно, якісних освітніх послуг. Це надзвичайно цікава ініціатива управління освіти Хуської міської ради, адже вчителі в такому дружньому освітянському колі мають можливість не лише відпочити, але і проявити себе як спортсмени. Наталія Сабадош – керівниця Стеблівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Бере участь у змаганнях із стрільби. Каже, такі заходи важливі для педагогічних колективів, адже сприяють єдності та активній командній роботі. Наша команда нашого закладу бере участь практично у всіх, окрім волейболу. Я думаю, що головний не результат завжди такий по життю, знаєте, а за значенням, за якісним залученням у сам процес і тими емоціями, які ти отримуєш від того, коли спілкуєшся зі своїми колегами, особливо на вихідні, не по якихось таких банальних питаннях, а по розвитку. Цьогоріч на заході зібралися понад 400 учасників з усіх закладів освіти громади. Готувалися до змагань навчальні заклади майже місяць. Закуплені подарунки, призи тим командам, які будуть мати сьогодні призові місця, ви бачили, і футбольні, починаючи від футбольних, волейбольних м'ячів, і мати, які, на яких будуть керівники установ займатися сьогодні стрільбою, ноутбук, принтери, це все для навчального процесу. Переможці нагороджені кубками, грамотами та цінними подарунками від Хуської міської ради, які неодмінно стануть хорошими помічниками у роботі закладів освіти.